цього разу в нас буде полуфікс, полунефікс, але це буде... Полурак, полуфікс. Це у нас буде сингл спід з магією поза Хогвартсом. І ми знову в майстерні Gorilla Bikes. Я Влад. Це також Влад. Він власник цієї майстерні на лівому березі біля Комфорттауна. Адреса... Давайте обов'язково регенератор на 8. Всіх чекаємо, всіх любимо. Приходьте. Генератор на місці. Генератор на місці. Так, велик максимально кастомний, бо він у нас варений, переварений. Я бачу, там ще запасна зірка прикручена до варена. Але, що це за концепція велика? І ну, нам, походу, треба спочатку розібратись, що це. Оскільки я вже досить давно займаюся ремонтом велосипедів, обслуговуванням, то у мене задачі до велосипеда були досить прості. Це максимальна надійність, це максимум віддачі і максимум якогось фану. Тому за основу був взяти сталевий Charge Cooker. Ось. Куплений на ФГ майже 3 роки тому за 11500 плюс доставка. Ось. Але від того велосипеду, мабуть, залишилась лише рама. І то вся. Ну, так, і тільки, мабуть, частинка. Ну, велосипед я дуже цей люблю, і це вже, мабуть, його третя реінкарнація. Тут є досить багато цікавих технічних рішень. І взагалі я велосипед завжди намагаюся зібрати так, щоб він був не тільки цікавий, коли ти на ньому сидиш, а ще й коли ти на нього просто дивишся. Ось. Ну, з найцікавішого, давайте почнемо з того, що просто мені подобається, по-перше. Але просто ви маєте про це знати. Моя найулюбленіша частина цього велосипеда – це вилка. Це вилка «Екзотік» 2003 року з підписом Лукаса Брюнеля, коли він приїжджав в Київ. Хто знає, той знає. Вилка була куплена в діда і була повністю пофарбована у колір вишневої дев'ятки. Знімав краску досить довго. Майже 3 дні. Після цього покрив її лаком сам. І тепер ми маємо красиву карбонову вилку. Її особливість в тому, що вона хоч і жорстка, але через те, що вона карбонова і має досить цікаві труби карбонові, то вона ще й флексить. І якщо там у заповільненій сьомці побачити, то вона так ходить вперед-назад десь на сантиметрів 5. Ну це 5? Просто... Так, так. Ну вона дуже сильно флексить. Тому це моя найлюбленіша частина цього велосипеду. Так. Окей, я запитаю. Де хомут? Хомут я продав. До нас прийшла людина в майстерню, і їй дуже сильно потрібен був хомут. Тут був хомут меш. І там була досить чарівна жінка, і я просто не зміг їй відмовити і дав їй свій хомут. Але скоро вже буде новий хомут, карбоновий, китайський. Ну, це хороша альтернатива алюмінієвому хомуту меш, мабуть. Ну, оскільки це мій, мабуть, найперший МТБшник, то... Це МТБ. Ну, взагалі, якщо так прям сильно копати, то є такий тип велосипедів, котрий називається рельєф-байк. Ось. І такі велосипеди, ну, найчастіше ви їх зустрічаєте, це сюрлі. Сюрлі Огр та інші. Якщо ви їх бачили, то це великі колеса, сінгл спід, сталева рама. Тобто максимально така проста концепція.
І ці велосипеди зроблені не для того, щоб швидко спускатися, а вони зроблені для того, щоб досить цікаво підійматися, перешкоди різні переодолівати. Ну, цікавий тип велосипедів, але їх намагалися якось популяризувати. На кукані. Так, так, так. Кукер на кукані. Так, так. І їх намагалися популяризувати, але якось не вийшло. Людям якось не сильно сподобалось, а мені сподобалось. Я люблю таке. Ну так, ну це МТБ, ну тут 29 колеса, 22,6 ширина, безкамерка. Є нюанс, в тебе тут сингл. Так, так, ну це сингл. Тут сингл на горизонтальних дропах, тут каретка з... Як називається? Це називається ексцентрикова каретка. Так. І тут стоїть ексцентрикова каретка, і через те, що тут каретка рухається як напівмісяцем, то виходить так, що в нас майже 40 см до шатунів. Тут висота каретки майже 40 см. Тому коли ви бачите, що так високо піднятий підсаділ, це тому, що воно таке має бути. Я вважаю, що я не прям високий, 1,85 м, але просто воно так має бути. Тобто, коли ти в нього сідаєш, ти просто одразу на пів метри майже становишся вище. Ну, по моїм тестам, на півкулі на паркінгах можна переїжджати. Що ти нам вниз питав? Так, так. І що ти не зі. Так, так. До чого я вів? Оскільки це МТБ, ну, із такий дуже бридкий син із сім'ї МТБ, так? То я вирішив сюди поставити шатуни, котрі катуються у всіх МТБ-двіжухах. Це Shimano Z. Привіт цим дихашникам. Прикольні шатуни, але час від часу вони мене вибішують. Вони дуже важкі. І вони самі не цікаві. Ну, вони просто звичайні, хороші шатуни. І дуже дорогі. Не розумію, на що ви це купляєте. Привіт дихашникам. Так, так. Думав просто пофарбувати, написати тут Saint. Можливо, буде дорожче на вторичці. Так, так. Але, ну, вирішив залишити. Прикольні шатуни, хай будуть. Але все одно буду міняти на ультралайт. Поки ще не вирішив, які, але видалі якісь взяти каланделівські, але їх можна поки... Можна лунки не скрутити карбонові, поки вони тут. Я їх зламаю, я просто це знаю. У мене вже були карбонові FSR шатни, я їх зламав, тому краще залишити ці. Тоді шукати ці халову... Як називається? Холограм, холограм, так. Ну, поки шукаю, поки шукаю. Холограми під ББ-30. Воно сюди влізе? Тут сюди все влізе. Тут в чому прикол? Тут ще є такий прикол, що я думав... А в центрику вставляється каретка? Там якась спеціальна? Ні, ні. Там звичайна БСА різьба. Там просто такий великий кусок алюмінія. Mm-hmm. І просто в ньому нарізана різьба. І ти каретку закручуєш, а потім цю всю штуку вставляєш в раму. І тут є знизу два болти, котрими це все затискається. Ось. Ага. Розумів? І воно так працює. Цікаве рішення насправді. Я дуже боявся перший час, що буде розтягуватись ланцюг, ну, через те, що ти на ньому пригаєш постійно, там кудись їдеш по камінюкам, і що буде прокручуватись ця вся втулка. Але вийшло так, що все нормально. Ну, зарекомендувала себе дуже добре ця технологія. Ну, ви її можете там побачити десь на ремінних велосипедах або там, ну, на сіті-байках, там, звичайних. Ну, які ви там ще велосипеди бачили в своєму житті, то, можливо, десь зустрінете і будете знати, що це ексцентрикова каретка. Далі йдемо... Можливо, я спитаю? Так. Найцікавіше тут – це ота зірка. І про неї реально можна по ходу щось розказати. Наскільки це зручно? Та, яка туди варена? Та, яка варена, то потім. Та яка робить із велика. Ну, я просто зараз покажу нашим глядачам, щоб ми взагалі розуміли, чому це полуфікс. І, мабуть, найприкольніша фіча велосипеда – це ми бачимо, що це в нас single speed. Тут ASMR. Але коли ми розуміємо, що вже можна собі нормально жити... Коли треба їхати за півком. Так, прошу потримати. Давай.
Ми натискаємо, повертаємо і... Ой, тепер це у нас фікс. Бачите? А це типа втулка якась, чи що це? Чи це речі такісь? Там, звичайно, стоять собачки. Це... Я дуже люблю купляти різні запчастини на велосипеди, особливо які зв'язані з Fixed Gear'ом і всяким подібним. І іноді мені трапляються досить цікаві там оголошення. І я взагалі купив комплект втулок, навіть комплект колес. Переднє колесо там було йому зовсім погано, але втулка жива. А заднє колесо було в плюс-мінус нормальному стані, але треба було її трошки обслужити. Так, я купив за 600 гривень вілсет у діда, і продавались вони як зламана планетарна втулка. Взагалі, якщо цікаво, то я можу розповісти. Це Affix System, це британська контора, яка робить суперкастомні всякі рішення для велосипедів, і це взагалі втулка для цих, для тріалістів. Знаєте, такий велосипед без сідла, на якому там стрибають і інше. У них же взагалі теж стоять фіксові втулки. Так само, як і на звичайних фіксах. Будь-який велик можна без сідла юзати. Ну, контактний підсиділ. І ось ці втулки, вони призначені якраз для тріалістів, тому що у них спереді стоїть фривіл, а ззаду у них стоїть фікс. І це втулка для тріалістів. Вона супер важка, кажу зразу, там задня втулка десь 450 грамів важить, як якийсь китайський шуфенг. Ну, це справді. Ну, але там 4 прома, вона на болтах і вона бустова. Тобто сюди будь-яку втулку поставити не можна, тому що велосипед йде, ну, це МТБшка, він під великі зазори. І тому тут втулка шукалась довго. До цього ти стояла втулка меж, але я її віддав чарівній жінці. Так само, як і хомут. То все одні жінці? Ні. Я просто люблю жінок. Ну і тому зараз в мене тут стоїть новий комплект втулок. Так само і передня втулка, теж Affix System, теж 4 прома, теж на болтах. Круті втулки, мені дуже подобаються. Єдине, що спереду довелось ковпачки втулок спилювати на токарці, тому що вони не влазили в вилку. Теж таке цікаве інженерне рішення. Ну, походу, єдине, що тут не підходить цьому велику, це його триатлонове седло. Я вважаю, що цьому велику взагалі не підходить жодна запчастина, яку на ньому використовується, і в цьому його філософія. Він просто зібран так, щоб подобатись мені, а не вам. І триатлонове сідло, просто я завжди катався на спеш-сідлах. У мене був спеш Power Comp, просто спеш Power, і спеш Феном Competition. З феном? Феном. А. Він круте сідло, МТБшне, прикольне, широке. Я на ньому прокатався на Гравеліоні, і воно в мене тріснуло. Так, і воно в мене тріснуло. І потім я прийшов в майстерню, і я просто перше попавшися сідло, яке тут у нас валялось, яке не хотілося продавати, але хотілося кудись поставити, то я вирішив його поставити. І десь, мабуть, після каток трьох я зрозумів, що прикольне сідло, можна кататись. Бубінці не болять, ніде нічого не затікає. І взагалі дуже... Ну, комфортно. Так. Так. Бубінці не болять. Комфортно, нічого не затікає. Не баньте. Маніна республіка. Можна кататись 3 дні і... І нічого не болить. Так, прямо марафон. Це винос від контори Юс. Виніс називається Юс Вайс. Виніс був куплений тут в Україні, вони продавались по 100 доларів, потім вони були на знижках по 30 доларів, і я їх вже купив в Україні у чувака, котрий їх сюди пригнав і не міг продати, за 1000 гривень. Ось. Виніс крутий, алюмінієвий, супер короткий, 40 мм, і в нього лише...
Нормальний мінус. Він зажимається одним болтом, важить 100 грам. Суперкрутий виніс, просто такий невеличкий понт. Але... Я дуже зацепило питання 40. Нормальний майже для цього, для тріала, такий нормальний 40-мілітровий виніс. Ну, взагалі... Хороше, це вже ні, друг, а що? На вулиці холодно, в першу чергу. Я якось на цьому велосипеді поїхав в Каштан, в наймоднішу кав'ярню Києва. Там попередників, так. І там був чувак, і він підійшов до мого велосипеду і почав його прям мацати всюди. А я не знаю, хтось тут з присутніх любить, коли якась незнайома людина підходить і мацає ваш велосипед. Мені в Каштані один тип підійшов, показав голову мужика, спитав, як мені його член. І як тобі його член? Да. І як? Довго не вився. Я подивився, кажу, ну взагалі-то я прийшов сюди в теніс грати. Типу, що ти до мене підійшов, я не знаю. І він такий, теніс. А, точно. Не пеніс, теніс. Люблю великий теніс. Там в тенісі мені подобається теніс. І підійшов чувак і почав мацати мій велосипед. Я до нього підходжу і кажу: 40 мм. Типу, що є цікавого? І він такий: у тебе такий приємний виніс. І я такий: добре, я теж собі такий хочу. І він прям був такий дуже досить дивний. Я не хочу судити по людині так, але просто людина дуже хотіла мій виніс. І я її відмовив. Ми ще про винус говоримо, реально? Так. Так. Просто дивна людина, нічого особистого, пробачте. Продовжимо, так. Фреймсет в мене окрашений, досить багато стікерів в мене тут є цікавих. Hello Kitty. Замість цієї гравійки вже посилюють. Так. Просто чомусь є якась така традиція, іноді люди до нас приходять в майстерню, вони бачать цей велосипед, і ті, хто мене знають, вони просто беруть якийсь стікер, який в них там завалявся, і на нього його клеють. Тут є 537, Гему Крю, Файнд, наші стікери. Так, ну, дивна така традиція. Тут в мене є голі дівки, але це з моєї сторони, це з іншої сторони. Так. Тут перемикаєш, і знаєте, як раніше були ці стікери, котрі з одної сторони одна картинка, з іншої друга. Тут така сама. Ось. Все це безкамерно. Вілсет, я продовжу про вілсет. Це цікава штука. Що саме? Багажник? Mm-hmm. Це багажник від України. Але це не від радянської України, а вже від української України. Так, там всередині забита ромашка, я не знаю, якщо там будуть бідйоми, то вам покажуть. І якщо ви розумієте, то багажник від України сюди просто так не встане, тому там є подовжувачі. Подовжувачі були зроблені з кріплень для дитячих коліс на дитячий велосипед. Це робилося десь за хвилин 10. І це було прямо перед нашою покатухою, перед нашою гонкою, перед Хеллоуіном. Так? І як виявилось, рішення було дуже крутим. І воно досить, ну, досі працює. Мені дуже подобається. Багажник витримує людину. Ну, наш механік, він важить 60 кілограм. І він на нього так сідав, а я сідав зверху. Так. Ну, ми тут катались трошки. Так. І в Каштан ходили ми разом. Все працює ідеально. Мені дуже подобається. Сталевий багажник, він хоч і важкий, але досить зручний, насправді. Ці штирики кріплення, то для самозахисту? Коли бабка вибігає на дорогу, і в тебе є вибір або бабка, або ти. У тебе нема ні одного цього з бабками, пам'ятник. Я собі на спині роблю помітки. Ні, ну насправді їх треба спиляти, бо це справді трошки
небезпечно, тому обов'язково після цього відео я цим питанням займусь. Буду захищати і себе, і людей навколо. Відео можна назвати, як тобі його виніс. Так. Хештег каштан. Не можу не запитати, це для баланса бички в спицях? Як мотоциклісти, знаєш, для того, щоб колеса рівномірно крутилось, у них такі грузочки є на обуті, вони чіпляють. Тут я бачу бички. Просто я зрозумів минулого року, що треба думати не тільки про сьогодні, але й про майбутнє, тому я став трошки екоактивістом і намагаюся ніколи не смітити, де я можу не смітити. Тому, якщо я там покурив якусь цибарету і мені треба її кудись сховати, а поруч, дякую Кличку, смітників немає, то спиці, колеса, і туди мої бички потрапляють. Ваш велосипед – це не смітник. Велосипед – не смітник. Я його дуже сильно люблю, але просто ну, він такий, це його стиль. Він має бути таким, ви це маєте зрозуміти. Антистиль. Так, так, крінж. Обод – це Вейдман U40. Хто знає, то 40 мм ширина. Під безкамерку, один з найдешевших ободів. У нього є точна копія, це обода Dartmoor. Якщо там цікаво, можете подивитися. Вони коштують майже в 3 рази дорожче, але це один той самий обід. Тому крутий лайфхак, купляйте собі вейнманиці і знімайте стікера і кажіть всім, що це Dartmoor. Це обода Dartmoor. І тоді розказую про цю запасну зірку. Вона так, сама, тільки тут запасна зірка. Так, це історія цього велосипеда взагалі почалась вже майже 3 роки тому. Він в мене стояв майже 3 місяці, просто стояв, бо я не знав, що з ним робити, коли він в мене тільки з'явився. А коли вже плюс-мінус я зрозумів, що я хочу на ньому кататись, то хто пам'ятає, була така гонка «Как за крос», організовували 5-3-7. Ну, хто знає, хто не знає, якщо знаєте, пишіть в коментарях. Якщо не знаєте, то теж напишіть в коментарях, що ви не їбете, що це взагалі за гонка. Хто ви такі? Так. Чому ви пишете? Так. Хто таке? Я вас назвав. І ось буквально за 2 дні до цієї гонки я мав заїжджати на категорію «Single Speed» і я їхав собі по Дніпровській набережній, по Набережно-Хрещатинській, якщо бути точним. І там під мостом метро, хто знає, є пішохідний перехід підземний. І там... Підземний. Актуалочка. Видихай. Пустий спайс. І там при в'їзді в цей підземний пішохідний перехід є 5 ступеньок. Ось. Ну, просто такий, ну, невеличкий, там, не знаю, ну, може там метр є. І я завжди там, ну, на будь-якому велосипеді, на котрому я там проїжджав, я б там пригав. У мене були шосейники, я там пригав, у мене були BMX, я там пригав. І я думаю, ну, цей велосипед точно має все. Як перейти на цей велосипед? Да. Сильно? Ну, спочатку шосе, потім... Так, то... так, так. Ну, взагалі в мене було досить багато велосипедів до цього. Я... Скільки в тебе було великів взагалі? В особистому користуванні чи просто ті, котрі через мене проходили? Ні, твої. Саме мої? Ну, 15, може. Але це, коротше, знаєте... Коли ви йдете в клуб шукати любов, розумієте? Ви берете собі якийсь там велик, ви думаєте, о, нарешті він буде мій назавжди, і ви на ньому там поїздили раз, два, і а розумієте. Так, а зранку ти його вже пуляєш на Оликс і кажеш, прості малишка, але ти поїдеш в Оликс заставкою. Ну, така історія. Ну, і потім просто він з'явився, і я його просто не міг продати спочатку. А потім я вирішив його залишити як... Та сама колишня. Ну, коли я мав їхати на ньому на гонку, я думав, що я покатаюсь на гонку і буду його продавати. Але потім ці блядські 5 ступеньок, я їх пригаю, і там виходить бабка.
Ну, звичайна бабка, київська бабка. Така з кравчучкою, ну, прям класік. І я одразу в польоті, ну я вже пригнув, і я затискаю задні гальма. А я собі тоді поставив, в мене були карбоново-магнієві Magura Marta SL Carbon 2003 року. Як назва андроїда якогось. Так, хто знає, той знає. Про Макс. Так, хто знає, той знає. Вони в мене досі є, але вони просто лопнули. Крутік, до речі, були гальма. І я затиснув собі заднє гальмо. І... момент, коли я отак от в польоті, так, я так в польоті зажимаю гальмо, дивлюсь на цю бабку, вона дивиться на мене, і я приземляюсь. Бабки просто тупо все перед очима проносить. Як вона на заводі там 20 років. Летів на бабку. Так, так. І майже не попав на бабку, да? Коротше, я приземляюсь, і в мене просто це колесо залишається, ну, у мене руль в руках, рама піді мною, а колесо десь ззаду. І потім виявилось, що відірвало нахуй дропаут. Просто, блядь, відірвало. Я охуїв. Круті тормоза. Дуже круті тормоза. Просто цей, ви зрозумієте, коли цей велосипед розроблювався, вони, блядь, навіть не могли подумати, що тут взагалі якийсь дебіл буде ставити гідравліку. А що хтось буде ставити круту гідравліку, вони взагалі навіть подумати не могли. І в мене просто відірвало дропаут. І тут раз, два, в трьох місцях була тріщина. Ну, в двох місцях відірвало, і в трьох місцях ще була тріщина. А гонка, нагадую, через два дні. І я викликав таксі, приїхав в майстерню. І я тут десь, мабуть, до 10-ї вечора просто сидів. Я відпиляв болгаркою цей дропаут повністю. Ось. У мене був... ключ-тріщотка, знаєте, звичайний, там з головками такий, трик-трик-трик. Я від нього відпиляв кусок, десь сантиметрів 6, молотком його забив в раму. З іншої... А, всередину труб, типу? Так, так, він десь прямо тут, от звідси посюди. Ось, я його туди забив, змотав це все ізолентою, плюс-мінус, пішов на найближче СТО. Там є мужички, котрі за пачку цигарок можуть тобі наварити все, що хочеш. Я їм кажу, що давайте щось робити. І для того, щоб такого більше мене не повторилося, то мені треба було зробити якесь посилення. А в мене тоді з варіантів була лише зв'язка від касети. Або що в мене ще було? У мене ще був турист тріснутий. Ось. І я вирішив, що труба від туриста не підійде, бо вона занадто широка. Я вирішив використати зірочку як бустер, і вона працює, вона дійсно працює. Правда, тепер рама крива. З однієї сторони я можу палець засунути, з іншої я взагалі нічого не можу засунути. Якщо заїжджаєш кудись в бруд, то чуєш увесь цей звук, як воно там шоркає, торкає. Ну і така історія. Ось так от у мене він був тріснутий, і після цього я вже точно зрозумів, що нікуди я його, бляха, не продам. Вже ні за які гроші. І саме круте, що потім ми поїхали на гонку, я там зайняв друге місце з трьох учасників. На третьому місці була дівчинка, бідна дівчинка, на поло байку. Мені її було дуже жаль. Ну, але я виграв. Єс. Побєда. Отримав приз. Коротше, я побачив, що за кордоном досить багато людей їздять на таймах. І я тоді собі купив велосамби. Хто пам'ятає, там, я не знаю, собі хтось купував велосамби в цьому році? Кого? Велосамби. Adidas велосамби. Сильдерей, Сильдерей. Я хотів, але я не купив. Блін, вони були по 1500. Блін, по 1500? Я купив свої за 1250. Бо в мене ще у знайомого була знижка 20%. Дай йому Боже здоров'я. Боже, така людина добра. І він тоді накупив, мабуть, ну, тип працює в магазину Adidas. Я не знаю, якщо ви бачите там адміністрацію Adidas, не карайте його, він, блядь, крутий. У нас є чат Dixit Fear, я не знаю, можливо, там якусь ссылку прикріпиш чи щось таке. Це тільки для фікстерів. Якщо у вас не фікс, то не заходьте. Тобі прикріплю.
Так, коротше, і він пише, кому треба велосампи по 1250. І він потім заскрінив, і там в нього десь повідомлень 20. Там від чуваків, котрі, блін, я хочу. І я забрав собі останній розмір, свій розмір, в мене 47,5. Такий, дуже рідкий. Так. Дуже рідкий, це в моєму коріша 50-й. Це... Я взуваюсь просто взутим, в його взуваюсь і ще великий. Типу, у мене теж Кент Шакіла Ніл. Ось, я їх купив, і я тоді намагався поставити шип від, ну, звичайний шиманівський СПД, і він туди тупо не влізає. Ну, я не знаю, можливо, у інших якось по-іншому, тому що я бачу, що люди там катаються на Shimano педалях, але в мене, ну, в педаль не влізало взагалі. І в мене лежали ці педалі, в мене лежали шипи, в мене, ну, у нас багато тут чого цікавого іноді валяється. І я їх спробував, поставив, мені піпець як сподобалось, вони значно легші, вони вкріплюються значно якісніше, ніж Shimano. І це хороший аналог від цих Crank Brothers. Mm-hmm. Тому що Crank Brothers, ну, не знаю, знаєш ти про цю проблему чи ні, що вони дохнуть дуже швидко. Mm-hmm. А особливо, якщо ти там важиш під 100 кг і хочеш собі катати на Crank Brothers, ну, я не рекомендую. Слово із трьох букв. Так. Так, тайми. Денюшку сюди. Засилайте. Я буду ще розповідати вам про тайми. Який у тебе розрахунок? Ну, про розрахунки. Зараз, секунду. Ось це мій пул розрахунків. Ось, тут є різні, тут ого. Є 13-та, зараз в мене стоїть 18-та, ой, це... Це ж не підфікс. Ні, тут, так тут кріплення не фіксове, тут кох кріпиться як на барабан, на короткий барабан. Ось. Там є ще планетарні зірки, в мене є для них перехідник. Ти в лісі їдеш, перекручуєш, їдеш вгору, потім скручуєш. Ну, я взагалі бачив, тут є чуваки там в інстаграмі, у котрих подібні велосипеди, і в них взагалі тут одразу дві зірки може бути накручено. І типу, це катується. Типу, як? Ну, є типу одна зірка і друга зірка одразу. І типу, кидаєш собі ціпок, на яку захочеш, і йдеш собі далі. Нормально, типу... не реалізувати на бестерпауті, так? Да? А тут же каретка рухається вперед-назад, як захочеш. Тому це можна реалізувати. Я послабив каретку, перекинув на ланцюг, затягнув каретку. Так. Прикольно. І по поводу розрахунків, в Карпатах мене було 18,32. Це скільки виходить? Це 1,7. 1,7 десь. Але коли я приїхав в той Гравельйон, то... там просто був такий маршрут, що навіть хто там їхав на МТБшках, на лютих заряджених там 52-га касета, там тіпи, то всі все одно йшли піше. Так, всі йшли пішки, тому що ну, настільки було багато підйомів, що ті, хто могли їхати, вони все одно йшли, тому що, ну, там було неможливо їхати. Але все одно, от на першому етапі Гравельйону я заїхав на перше місце, на другому етапі я заїхав на друге місце, але там в сумі вийшло, що все одно заїхав на друге місце. Ну і розрахунок 1,7, але я тоді вирішив, що наступний Гравельйон обов'язково собі поставлю 1,2 і поїду 1,2, але на наступного Гравельйону, сподіваюся, буде пізніше. А багажничок, що ти на ньому возиш? Багажник, ну... Основна задача цього багажнику була на Хеллоуін, котрий ми організовували разом з Сашою, разом з Гіксітфіром, це возити колонку. Мене ніхто не просив, мені тоді сказали, що просто приїдь, і я вирішив взяти з собою колонку. Кажуть, все, Влад, годі з тебе організаторських всяких рухів, будеш тепер просто кататись, насолоджуватись життям, але вийшло так, що мені довелось возити колонку. Співати в неї. Зараз ти возиш мужиків.
це було один раз, і ви нічого не зможете довести. Треба дивитися, просто я вважаю, що зараз UCI, я, звісно, розумію, що UCI там, а ми десь тут, але все одно, там, хто катає дійсно професійно, хто там дійсно париться над цими всіми стандартними правилами, там, хто там слідкує за тріатлон, ТТ, там, двіжухою в Україні, то те, що зараз робить UCI, це взагалі якась просто дебілізм. Ви знаєте, що вони зараз забанили ці дуали, які загорнуті всередину? Всі вже про це чули? Так. Піпець. Що, шатохи не можна їздити більше? Не можна. Так, так. Порушник. Це більше, ну, це все, UCI, це банк. Сьогодні в страву, що він. Чому не зарахували за 500? Медальку назад. Ось. Що, будемо завершувати, я думаю. Так, і основне, ці відео, вони збирають кошти на виготовлення дронів для київських велосипедистів, які пішли на фронт. Організатори велосипедисти роблять круті гонки, тому потрібно допомагати їм коштами, робити дрони. І ці дрони будуть дарувати подаруночки іншим людям. Подаруночки теплі, гарячі, дрони хай літають, хлопці хай повертаються додому живі і здорові. Люди, якщо ви собі купили велосипед і думаєте, що на цьому ваша історія закінчується, просто знайте, що досить багато є однодумців і людей, які також кайфують від велосипедів, ви їх завжди можете знайти. Якщо ви побачили там людину на якомусь крутому велику, і вам він дуже подобається, ви можете до нього спокійно підійти і сказати, що в нього крутий велик, ви можете з ним покататись, ви можете знайомитися з новими людьми. Не соромтеся, ми всі однієї нації, країни, ми всі любимо один одного, тому давайте поважати інтереси кожного і катайтесь, ще раз катайтесь. Хочете катайтесь? Хочете не катайтесь. Катайтесь.